сваты круть. Понад усе на світі я люблю сир. Я гризу у ньому. Ого! Скільки тут дверей? Один. Ха! Чудова думка! Зайдемо сюди. Ось тут моя хатка. Моя нірка. Тут я живу. Дивися, я маю велику шафу, куди складаю свої іграшки. У мене справ... Я сідаю на свій тракторець. Поїхали! Буква Т. Телефон. Ха! Відмінно! Давай ще! Буква М. Мураха! Ти молодчина! Буква Х. Хом'як. Дуже добре! Поглянь, як ми з тобою розклали все гарненько! Буква Г. Гудзик. Ха! Відмінно! Давай ще! Буква С. Скрипка. Чудово! Буква А. Автобус. Відмінно! Давай ще! Ми молодці! Все поклали на місце! Буква Ш. Шабля. Відмінно! Давай ще! Буква Щ. Щука! Вірно! Так тримати! Буква П. Поїзд.
О, ми впоралися із завданням! О, як вправно ми все розклали у шафі! А давай ці іграшки перекладемо наверх. Там багато місця. Мій друже! Ого! Дуже добре! Так-так-так! Тракторець на ній! Буква В. Віслюк. Буква Н. Ножиці. Буква К. Ксилофон. Які ми розумники! Всі іграшки на полу. Буква Я. Буква П. Перо. Буква Ї. Їжак. Ми молодчинки! Як гарно стало в нашій шафі! Буква Х. Хом'як. Буква З. Замок. Буква Г. Гудзик. Знову повнісінька шафа. Мій друже. Ого. О, чудово. Пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Буква Д. Дзига. Буква Т. Телефон. Буква М. Морква. Поглянь,
як ми з тобою розклали все гарненько. Буква Б. Барабан. Буква Р. Равлик. Буква О. Овечка. Ми молодці! Все поклали на місце. Буква А. Автобус. Буква В. Віслюк. Буква Е. Ельф. О, як вправно ми все розклали у шафі. А давай ці іграшки перекладемо наверх. Там багато місця.